муніципального футбольного клубу Прикарпаття вийшли з відпустки. Матч Франківської візивторми проти Урагану та як відпочивають учасники змагань ігри нескорених. Вітаю! Про ці події і не тільки. Дивіться далі у спортивній програмі «Тайм Аут». 4-2 з таким рахунком завершилося франківське дербі. В рамках однієї восьмої Кубку України команда «Візавторма» поступилася драконам. Аби переглянути матч, в коледжі фізичного виховання зібралося 1500 вболівальників. Пропонуємо і вам переглянути фрагменти гри. Олександр Плахов, місто Чернівці. Тренер Вітер Ярослав Овчок, місто Івано-Франківськ. Його зіграти в цьому епізоді, але правим краєм. На дальню штангу Шевський. Хороша передача. На Побилюка. Штанга. Урагана. Ударювання і зараз. Передача на Сімку. На Подолюка передача пробиває. Андрій Сімка. Легенда прикордонного франківського футзалу на 14-й хвилині. Когут зрівняв рахунок. Юрій Когут. Закінчення поєдинку Роман Мускала. Зордонів. І подивимося, де є удар. Господарі гравці «Візавторми». Андрашин пробував гамру. І перша четвірка «Візи». Ковид. Це сказати. Зараз знову м'яч Микитюка. Хороша передача, удар. Є можливість вийти в контратаку. Швед пробиває і влітає м'яч. Всі фаворит Володимира Карташа. Ось затравилися хлопці, дограли тут кілька епізодів до кінця. І Сімка, і Паланик, і Кіндратів. Що можна грати своїх вболівальників. Що ж, друзі, дякуємо за увагу, дякуємо за те, що були з нами. Підготовку до весняного футбольного сезону розпочато. Гравці муніципального футбольного клубу «Прикарпаття» вийшли із зимової відпустки. Тож, які цілі ставлять перед собою, ми поцікавилися у них та керівництва команди. Уже 15 січня гравці муніципального клубу «Прикарпаття» розпочали тренування. Цього тижня футболісти мають пройти медогляд та семиденний втягуючий збір в Івано-Франківську, а 21 січня вирушать до міста Яремче. Наш традиційний збір, бо ми вже кожний рік їдемо туди.
будемо бігати по горах, будемо закладати фізпідготовку футболістам. Це ми будемо до 2 лютого. З 2 лютого ми приїдемо в Івано-Франківськ, де весь лютий будемо у місті Івано-Франківську. Будемо тренуватися, буде проведений турнір міського голови. З 14 лютого по 24 лютого там будуть хороші команди, там будуть команди професійні. Загалом для гравців команди рідного краю заплановано декілька навчально-тренувальних зборів. Заключний етап відбудеться за кордоном. Футболісти поїдуть в Туреччину. Керівництво нам дало добро, що ми дуже добре якісно підготувалися, бо тому що ми прекрасно розуміємо, що ця весняна частина чемпіонату буде дуже складна. У першому колі чемпіонату України серед команд першої ліги гравці муніципального футбольного клубу Прикарпаття зайняли 10-те місце. У другому ж сподіваються на кращі результати. Поставили перед командою, перед клубом завдання 7-8 місце зайняти в першій лізі. Тому ми розуміємо, що це не буде так просто, тому що команди зараз будуть вирішувати основне питання, хто буде вирішувати питання виходу в прем'єр-лігу, хто буде вирішувати питання, щоб не вилетіти з першої ліги. Тому буде досить напружено і досить складно. Політику клубу керівництво не змінюватиме. Гратимуть лише прикарпатські футболісти. Завдання ставимо серйозні. Я сподіваюся, що ці завдання, які є руководство клубу, тренер нам поставив, ми їх виконуємо 100% і будемо прикладати максимум зусиль для цього. Наприкінці січня футболісти Прикарпаття зіграють з Чернівецькою Буковиною та Калуською командою, а вже 24 березня змагатимуться у 19-му турі на виїзді проти Київського Колосу. Обери кращий гол гравців муніципального футбольного клубу Прикарпаття у першій частині сезону 2018-2019. В мережі інтернет стартувало голосування серед болівальників. Все, що потрібно, це залишити свій коментар у Фейсбуці або ж на сайті sport.if.ua. Триватиме воно до 31 січня. А поки пропоную переглянути ці знакові для команди моменти. Відпочинок для героїв. Учасники національної збірної, які представляли Україну на міжнародних змаганнях ігри нескорених в Австралії, разом із родинами відпочивають у Карпатах. І не лише святкують, але й тренуються, готуючись до нових змагань. Більше про це в наступному відеоматеріалі моїх колег. Торік восени, одразу після завершення ігор нескорених, що проходили у Сіднеї, міністр оборони України заохотив усіх 15 спортсменів путівками на двотижневий відпочинок на базі відомчої навчально-спортивної бази зимових видів спорту «Тисовець». Серед запрошених не лише військові Збройних сил, але й представники Міністерства внутрішніх справ, Служби безпеки, прикордонники та нацгвардійці. Упродовж 2 тижнів українські нескорені разом з родинами мають можливість відпочити та активно розважатись, кататись на лижах, сноубордах, санчатах, а також насолоджуватись карпатськими краєвидами та свіжим повітрям. Для них організовані заняття в спортивному залі, в ігровому залі, катання на лижах, на санках. У нас заплановані також екскурсії по місцям Сколівщини.
Ігри нескорених – це змагання для ветеранів, які зазнали поранень і травм на полі бою. Проте не втратили сили духу і мотивації до перемоги. І саме спорт став для них найкращою психологічною реабілітацією. До війни, в принципі, я їздив, ну, то, що по-новому треба все вчитися, тому що ноги ж не працюють, але доволі в перший день стали і все-таки з тої гори з горем пополам, але з'їхали. Більше, звісно, падали, чим їхали, але... Треба зрозуміти, що це робиться під час війни, що ми не тільки воюємо, а ми ще приділяємо увагу тому, щоб наші ветерани, наші військовослужбовці приїхали і мали можливість відпочити або провести якийсь досуг і реабілітацію із сім'ями, і з дітьми, це одразу проходить. Тому це дуже чудовий проєкт, який у нас є в країні. Торік українська збірна на іграх нескорених завоювала 20 медалей – 7 золотих, 10 срібних та 3 бронзові. Однак учасники змагань впевнені, наступного разу результат буде ще переконливішим. Тож уже зараз готуються до нових змагань, які мають відбутися через рік у Голландії. Сучасний тренажерний зал тепер мають можливість відвідувати жителі села Суходіл, що на Рожнятівщині. Зміцнити тіло і виховати в собі чемпіона тут зможуть усі охочі. Саме тут можна тренувати не лише фізичне здоров'я, а й характер, цілеспрямованість та впевненість в собі. Переконаний відомий стронгмен Прикарпаття Назар Павлів. Як на мене, це дуже гарна святкова спортивна подія, адже на рівні навіть району і області. Адже у селі, в звичайному далекому селі відбулося відкриття залу, в який будуть мати можливість і змогу прийти хлопці, місцева молодь. І вони будуть мати можливість займатися, тренуватися, вести здоровий спосіб життя, бути здоровими і сильними. Підростаюче покоління, активна молодь села матимуть від сьогодні гідну альтернативу для змістовного проведення дозвілля. За цей короткий проміжок часу, 3 років, перекрито школу, замінено повністю опалення, зараз такий гарний зал, майданчик для дитячих. 2 приміщення, де виконано ремонт, наповнені сучасним обладнанням. 1 зала для силових видів спорту, інша – для ігрових. Ще декілька місяців тому це було мрією для суходільців. Сьогодні це реальність. Цей спортзал зроблений для всіх бажаючих, і молодих, і старших, хто чується в селі, аби зацікавити людей до спорту, аби вони не зловживали шкідливими звичками, були здоровими. І я надіюся, що прийде певний час, і ми будемо мати можливість поглядати, коли наші діти, наші односельчани будуть мати якісь успіхи в спорті. Жителі Суходолу не приховували радості та задоволення, уважно спостерігаючи за відомим богатирем Назарем Павлівим, який провів для них майстер-клас на нових тренажерах та надав елементарні рекомендації щодо користування ними. Дуже радий, що в нас сьогодні в селі відкрили спортзал. Це дуже гарно, що люди, ціле село допомагали матеріально, фізично. Для наших дітей, які вчаться ще в школі, для підростаючого покоління, щоб ходили, займалися, щоб росли спортсменами. Тепер суходільцям гріх скаржитися на своє дозвілля. Двері спортзалу тут завжди відкриті для всіх бажаючих. На сьогодні це всі спортивні події. Дякую, що були з нами. Зустрінемося наступного тижня.